Вітаю вас на СТВ. Надзвичайні новини у студії Костянтин Стоній. Сьогодні у Києві очікували продовження розгляду справи про вбивство Євгена Щербаня. Планували віртуальний допит ключового свідка. Він живе за кордоном на іншому континенті. Зважаючи на різницю у часі, слухання призначили на 16-ту годину за Києвом. Це вже друга спроба, невдала, перша була минулої п'ятниці. Сьомий свідок у справі Щербаня – Петро Кириченко. У 90-ті він був помічником Лазаренка, а у 2000-х посадив його за грати. Саме свідчення Кириченка стали вирішальними на судовому процесі проти екс-прем'єра України у Сполучених Штатах. За іронією долі, сьогодні він має можливість зробити те саме і з Тимошенко. З 95-го року Петро Кириченко проживає у Сан-Франциско, це Сполучені Штати Америки. І бажання приїжджати в Україну, вочевидь, немає. Тому допитувати його мали за допомогою відеоконференції. Сьогодні апеляційний суд неабияк підготувався до включення із Сан-Франциско. Біля будівлі встановили супутникову тарілку, у залі 4 студійні камери та професійне світло. Одним словом, мало вийти якісне кіно. Але віртуальний Кириченко в суді так і не з'явився. Його допит знову уже вдруге перенесли. Відкладено судове засідання допиту під час судового розслідування звіту Кириченка, враховуючи клопотання Генерального консула України в місті Сан-Франциско. Ну а як може бути клопотання, якщо він не учасник процесу? Що саме завадило консулу, в суді не пояснили. Достеменно відомо тільки те, що Кириченка мали допитувати у приміщенні Генерального консульства України у Сан-Франциско. За словами захисту, це грубе порушення закону. Кримінально-процесуальним кодексом не передбачено вчинення будь-яких дій представниками Генерального консульства на іншій території. Слухання перенесли аж на 15 травня, але чи відбудеться воно – неясно. Так само невідомо, чи доставлять зрештою до Києва Юлію Тимошенко. Займання автокав'ярні, яке сталося вчора на столичному Подолі, яке очікувалося, не минуло непоміченим. Правоохоронців звинуватили у кришуванні небезпечних автояток, ну а влада Києва кавовозки вирішила заборонити. Тим не менш, сьогодні вони як працювали, так і працюють. Кава по-київськи від Олександри Тітарової. На автокав'ярні оголошено полювання. Вчорашній інцидент на контрактовій площі, коли дощенту згоріла машина, з якою торгують кавою, ще більше оскалив чиновників і правоохоронців. Тепер напій з колес хочуть заборонити, бо продавці використовують газобалонне обладнання, а воно вибухонебезпечне. Цей продавець відчув біду, щойно до нього підійшли працівники ДАІ. Документи на торгівлю у вас якісь є? У начальства все є. А є там начальство, все. Ну, треба перевірити. Ну, звісно. Ну так, телефонуйте, будемо перевіряти. ДАІшники мають до водія претензії. Він запаркований не в тому місці, що й документи пред'являти не хоче. Відповідно до правил дорожнього руху, пункту 32.1, водій повинен, якщо він здійснює пересувну торговельну діяльність в межах вулично-дорожньої мережі, мати узгодження з підрозділом Державної автомобільної інспекції. В даному випадку в жодної кав'ярні таких узгоджень немає. Тобто здійснюється підприємницька діяльність, порушується стаття 125 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яке передбачає попередження. На захист кавоварів стають прості перехожі. Коли якась подія така сталася, якби всі очі відкриваються, до того були сліпі, а після цього відкриваються всі очі і починають відповідні дії реагувати. Я вважаю, що до цього повинно спочатку провести профілактику, людей попередити, що да, тут не можна. При цьому не так, що заборонити вам не можна, це бізнес. Йому треба теж сім'ю кормити, йому треба гроші заробляти. А просто забороняти, не давати йому працювати, я теж це вважаю неправильно. На Хрещатику любителів кави на швидкуруч не відлякали навіть правоохоронці. Я вийшов із метро, і от вона от тут от красна, красний цвіт привлікає глаз. Удобно, вкусно. Припиняти свою роботу ця вулична кав'ярня і не збирається. Її власник, він же президент Асоціації мобільних кав'ярень, усі претензії інспекторів вважає безпідставними, бо виявляється, колись ДАІ сама ж і видала йому дозвіл на таку діяльність. Це є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, тобто не пересувного торгівельного пункту, а транспортного засобу. Будь ласка, тут є особливі відмітки. Переобладнана спеціалізований автомобіль для приготування кави. Тепер же УК МДА вирішують, що робити з такими торгівельними точками.
Пересувні кав'ярні – це той горіх, від якого можуть зламатися зуби столичної влади. З одного боку, чиновники бояться, що така кава вибухонебезпечна. З іншого ж, просто не мають права перекривати кисень та газ підприємцям, які не порушили закон. Заборонити не можна помилувати. Кому у потрібному місці обіцяють поставити на наступній сесії Київради. Поки ж питання подібної торгівлі не врегульоване. Ви знаєте, що стався вибух. І це є безумовно небезпечно. Київська державна адміністрація сьогодні безумовно тільки користується чинним законодавством. На законодавчому рівні не прописано чітко технічних умов для заборони чи використання газового обладнання. Тому, а якщо трапився такий випадок, я можу сказати, що може прийняти Київська державна адміністрація сьогодні заборону ведення торгівельної діяльності з автокав'ярень, які використовують газове обладнання. Самі ж баристи в неформальній розмові говорять, це хороший бізнес і вже давно поділений. Утім, когось, ймовірно, обділили, і тепер буде черговий переділ. Для цього, мовляв, і влаштували провокацію на контрактовій. Далі чоловік відверто називає, хто кришує кавовий бізнес. От Дмитро університет, начальник Гейзі. А взагалі всі машини кришуються. И причем 90% это милиция. На Майдане вообще депутат крышует машины. На Рейтерской он стоит, машина возле ежиков дома сбыл. Поки кияни обходять стороною автокав'ярні, побоюючись вибуху газового балону, у Сполучених Штатах Америки затримали українця, який міг підірвати півміста. Принаймні, така позиція поліції, яку озвучують засоби масової інформації США. Микиті Панасенку 27, він киянин, а у Штатах перебував на навчанні. Молодого чоловіка звинувачують у виготовленні вибухових пристроїв. Громадянина України затримали у передмісті Нью-Йорка на залізничній станції Хобакен із двома саморобними предметами, що містили вибухівку. Наразі невідомо, чи було це за матеріалами слідства спроба мінування потягу, чи ж хлопець просто перевозив вибухівку. Хоча існує ще й третя версія. У багажі киянина міг бути звичайний феєрверк. Поки наш співгромадянин доводить свою невинуватість у чужій країні, вітчизняна МЗС про нього навіть не знає. Наразі Міністерство закордонних справ і посольство України у Сполучених Штатах перевіряє цю інформацію. Знову у неволі українські моряки. Пірати напали на контейнерне судно, яке йшло під прапором Ліберії. Корсари атакували корабель поблизу екваторіальної Гвінеї. У складі екіпажу був громадянин Кірібаті, росіянин та двоє українців. Пірати поки жодних вимог не висували. Невідомо також місце знаходження моряків. Наше посольство зараз вживає заходів з метою з'ясування ситуації, підтримує контакт з компанією судновласником. І ця справа перебуває на особливому контролі посольства нашого в Нігерії. У Севастополі конфлікт навколо дельфінарію. Дві групи людей з'ясовували, бути чи не бути закладу. Вирішити мирно не вдалося. Була бійка, сльозогінний газ та поливання водою. Дісталося і нашій Олександрі Селегиненко. Сьогодні у Севастополі відбулося справжнє побоїще біля місцевого дельфінарію. Хто за кого і що має на меті, одразу й не зрозумієш. Працівники Севастопольського дельфінарію говорять, невідомі не пустили їх на роботу і виштовхнули за ворота закладу. Але люди вирішили все ж таки потрапити всередину. У результаті їм пирскали, може, очі сльозогінним газом, обливало водою і закидали камінням. Перепало і журналістам. Ми якраз були возле трибун і ворвались через окно, вибили окно, почали вламуватися люди, вигоняли одразу на вулицю під руки. Вони це зробили з цілею володіти дельфінарієм. Ну, це бандитизм. Пізніше із дельфінарію вийшли державні виконавці. Повідомили, що виконують рішення суду і жодного беззаконня немає. Чиновники запевнили, вони до заворушень не причетні. Працівників дельфінарію не чіпали. Приказ хазяйственного суда города Севастополя о передачі прижилих поміщень. Приказ хазяйственного суда, который является исполнительным документом. Усередині разом із тваринами залишилося із десяток чоловіків. Ті ж, кого вигнали, спробували дістатися назад, всередину. Люди намагалися розпиляти огорожу, у відповідь їх облили водою і закидали камінням. Стой, стой, допомогу, допомогу!
У міліції заявили, що намагаються підтримувати громадський порядок. Хто саме його порушує, поки не встановлено. Милиция здесь находится для обеспечения охраны общественного порядка. Мы сейчас определимся, мы будем давать правовую оценку. Заворушення припинилися лише під вечір, але дельфінарій досі оточує коло міліції. Ледь надійшло до бійки на Вінниччині, там незадоволені донори. Людям за кров завжди платили по 40 гривень, за півлітра останнього разу не додали. Ситуація спричинила справжній бунт, бо окрім цього донори дізналися, що лікарям за ті самі 500 грамів платять у 8 разів більше. Віталій працює помічником машиніста на залізниці і кілька разів на рік добровільно-примусово здає кров. Чоловік проходив цю процедуру вже понад 20 разів і ніколи не мав проблем з оплатою. За півлітра крові донорам завжди виплачували по 40 гривень. Я кров здав, так як усе стоять ззаді мене хлопці, але гроші я цих 13 гривень не взяв. Взяв і віддав? Я їх оставив там. Тому що вони мені не потрібні. Це сміються над донорами. Вже якщо на нас економлять, то вже вибачте. Плазма стоїть, контейнер крові стоїть 1500 гривень. Люди кажуть, окрім того, що вони не отримують належні кошти, медики дурять їх із кількістю забраної крові. Раніше, як писали, 490 грам здача крові. Зараз вони пишуть 470, але то вони забирають 490 грам. Однак найбільше обурює різниця між встановленими цінами на здану кров для медпрацівників та пересічних українців. Виявляється, кров лікарів коштує майже у 7 разів дорожче. 88 медику дають, а дають нам по 13. Яка мотивація, теж непонятно. З чим це зв'язано? Це в них голуба кров, а в нас така сама кров. Заклад, у якому люди здавали кров, належить до відділкової лікарні станції Козятин південно-західної залізниці. Поява тут кореспондентів спричинила справжню паніку серед персоналу. Із приміщень повиходили працівники поліклініки і, навіть не представившись, почали перешкоджати роботі журналістів. Ні, я не зрозуміла. Ви не на вулиці, ви знаходитесь на території підприємства, будь ласка. Ну-ка, руки заберіть від камери. Донорів, які зібралися під поліклінікою, медики теж спробували розігнати. Надо знімати. Не треба знімати. Та не треба нас знімати. Ви здали кров до мене? Піднімайтесь наверх. Піднімайтесь наверх. А ви хто здали, по домам розходитесь. Оголошення, у якому були вказані розцінки на здану кров, працівники медичного закладу також поспішили прибрати подалі від камери. Зрештою, журналістам вдалося поспілкуватися із завідуючою поліклініки. Не на камеру жінка повідомила, що до фінансових питань лікарня не має жодного стосунку. Медики начебто повинні лише забезпечити необхідну кількість донорів. У нас цей день донора організує південно-західна залізниця. Приїжджають люди з Києва. Це все їхні тарифи, їхні ці суми. І питання виникло не відно з цим зв'язку. Ну, я кажу, що це ніяким чином ми не виплачуємо, ми не беремо і до крові не маємо відношення. Зрештою, донори дійшли висновку. Якщо ситуація не владнається, кров більше не здаватимуть. Просто ми ці гроші брати не будемо. І якщо вони будуть нас дурити, ми зберемося, просто вони уїдуть звідси без крові. От ніхто здавати не буде. Ніхто не буде здавати. У Миколаївській лікарні після операції на мозку померла дитина. Школяру було 11 років, він травмувався на гойдалці. Хлопець думав здивувати усіх, пробігши під гойдалкою у той час, коли дівчина, яка на ній каталася, була у верхньому положенні. Проте школяр не встиг і отримав удар по голові. Лікарі діагностували у дитини крововилив у мозок. Кажуть, травма була практично несумісною з життям. Тим не менш смертельним випадком у лікарні вже зацікавилася міліція. Правоохоронці перевіряють, чи належну медичну допомогу дитина отримала у лікарні. Слідчим відділенням Ленінського райвідділу міліції було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 140 Карного кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Наразі за даним фактом проводиться перевірка, яка вже дасть остаточну оцінку діям лікарям, чи були ними вжиті всі необхідні заходи для того, щоб уникнути таких трагічних наслідків, які привели до смерті дитини. Ребенок обратился в областную детскую больницу вместе с отцом.
Ребенку 11 лет с тяжелой черепно-мозговой травмой. Немедленно ребенок был направлен в отделение больницы, где ему была оказана первая необходимая медицинская помощь. Утром на следующий же день ребенок почувствовал себя ему еще хуже, и он был направлен в областную больницу для проведения более углубленной диагностики. Результаты исследований показали, что требуется необходимое экстренное вмешательство, что было сделано немедленно. Ребенок был прооперирован. Состояние его ухудшалось. Были проведены консультации с ведущими специалистами Киева, с клиникой Ахмадет. Но, к сожалению, на фоне развившихся осложнений ребенок, к сожалению, умер. Его ударило где-то, по-моему, в районе виска, чуть-чуть ниже. Вот. Была рана, как вот царапина, и было очень много крови. Он испугался, он позвонил маме и побежал домой. Ще один смертельний випадок із дитиною стався на Житомирщині. Хлопчику було лише 9 місяців. Він впав у калюжу і захлинувся водою. Матері усього 18. Слідство встановило, що дівчина, коли гуляла із дитиною у парку, зустріла подруг і стала з ними випивати. Додому добиралася вже опівночі і під градусом. Коли саме син випав із коляски, мати не знає. Дитину знайшли вже без ознак життя. У парку сіли, випили, літру пива. Йшла назад по своїй дорогі, там як додому. До коляску не держала, він випав з коляски, де це, впав у калюжу. У грязі такий був, я його розділа, допомила, і кажу, візьми скору. Ми давай гарячу воду, у мене така була, де ти, ручки, давай розтирати, ноги йому. От, поки прийшов врач, подивись, кажу, знаєте, вже помер. Порушено провадження, проводяться слідчі дії з метою з'ясування всіх обставин. У провадженні призначено судово-медична експертиза, де задане чіткі запитання з врахуванням висновку цієї експертизи, а також проведених інших слідчих та розшукових дій, вже буде прийнято остаточне рішення і остаточна кваліфікація. І безумовно, в будь-якому випадку ця особа буде притягнута до відповідальності. В Україні побільшало число пожеж через несправну електрику. Причому горять як приватні будинки, так і багатоквартирні висотки. У Миколаєві потерпілими себе вважають мешканці відразу 155 квартир. У них раптово підскочила напруга і погоріла уся побутова техніка. Є одна деталь, яка об'єднує усі подібні випадки. Людям майже ніколи не вдається встановити винного і отримати відшкодування збитків. Чи стануть миколаївці винятком із правил, розкаже Лілія Родіна. У жителів цього будинку згоріла майже вся побутова техніка. Сталося це між першою та другою ночі в усіх квартирах одночасно. Люди зазнали чималих збитків, тож тепер шукають винного. Люди говорять, за лічені секунди у них тріснули всі лампочки у люстрах, а увімкнена в розетки техніка почала диміти. Як тріск якийсь. Захожу на кухню, у мене білим вогнем горить ззаді холодильник. Электрик пришел, когда выкручивал лампочки, он говорит, что у вас цоколь прям к патрону припаялся, говорит, там очень большое было напряжение. Этот ремонтник холодильника тоже, он говорит, это была косая. Я говорю, что означает косая? Он говорит, это вот среди нас такой термин ходит, что было как минимум 380 вольт у вас там напряжение бомбануло. Сгорел телевизор, сгорели два эти выключателя. И возле счетчика вот это предохранитель, пакетник. Сколько это мне обойдется? 200-300 рублей, я не знаю. Телевизор полностью покрылся дымом. Полностью гарь в квартире. Це благо того, що я проснулася, я не вчадила. Якби не було вдома, все б погоріло, і згорів би, може б, і дом даже б згоріли, і квартири б погоріли б. Люди підраховують збитки, якщо брати до уваги ремонт, це десятки тисяч гривень у кожній квартирі, а їх у будинку 155. Якщо так посчитати, то, мабуть, 10-15 техніки згоріло, і ремонт обійдеться теж в немалу суму. В нашому домі 155 квартир, і в кожній квартирі щось вийшло зі строю, в кожній. А в деяких квартирах і телевізори, і холодильники, і морозильні камери, абсолютно все вийшло зі строю. Винного знайти важко. В обленерго вказують на ЖЕК і якийсь контур заземлення. В даному домі відсутствує повністю контур заземлення, що привело до виходу із строю питаючого кабеля ОТП-1203 в Корабельному районі і непосередньо на даний жилий дом. Значить, на требування встановити, значить, хоча б свій контур, значить, ніяк не відреагувало ні руководство даного ЖЕКа.
У ЖЕКу зізнаються, не ремонтували контур заземлення через нестачу коштів, однак він не може бути причиною аварії. Сечение кабеля, который там проложен на определенное количество, там 160 квартир этих, не хватает его. Облэнерго обязан заменить свой кабель до границ раздела. То есть это от ТП до здания. Тем более, что он до этого уже был несколько раз порван. Погорільці написали колективну скаргу і на ЖЕК, і на обленерго. Якщо не допоможе, що найбільш ймовірно, то звертатимуться до прокуратури та суду. Сьогодні роковини Чорнобильської трагедії. Після 26 квітня 86-го про Україну заговорив увесь світ. Навіть сьогодні країну асоціюють саме із аварією на ЧАЕС. У перші години після аварії радіацію приборкували тисячі людей. Ліквідатори після отриманої дози опромінення помирали майже відразу. Ті, кому пощастило вижити, інваліди і вже не герої, про них забувають. А завтра виповнюється рік, як Дніпропетровськом прокотилася вибухова хвиля терористичних актів. Постраждало понад 30 людей, 10 з них – діти. Чи оговталося місто, як прожили цей рік скалічені люди, та що з тими, хто за офіційною версією слідства підривав Дніпропетровськ? Про це Інна Лисак. Нині замість лівої руки у нього протез за 200 тисяч гривень. Через торішній теракт дніпропетровець Валерій Рудковський став інвалідом. Тепер у свої 65 знову вчиться друкувати на клавіатурі і навіть тримати книжку. Ви поворачуєте кисть. Спочатку вертикальне положення, пронація. Раз, розжимаємо. Розжимаємо. Кисть. Захватуємо, розжимаємо. Кисть. Розжимаємо. Прочно. Тепер можна. Можете повернути. Можна рівно рік тому працівник Укрпошти вийшов на обідню перерву із дружиною. Коли люди проходили повз бетонну сміттєву урну, пролунав вибух. Жінка не постраждала, чоловік закрив її собою. Я бачив саме цей взрив, хлопок без диму. От. Ну, почувствовав удар, болі одразу не було. Ну, посмотрів. Все уже сказал. Жена говорит, что с тобой? Ну, что говорю, руку оторвала. Конечно, по дому работ на жену больше теперь попало. Ну, попробуйте одну руку почистить картошку или хлеб отрезать даже. Спідниці для неї тепер табу. 17-річна студентка Настя уже рік соромиться показувати свої травмовані ноги. У телефоні знаходить торішні фото з лікарні. Із ніг дівчини досі не можуть видалити всі уламки від бетонної урни. Майже ювелірна операція потребує великої суми грошей. Ну, в основному в брюках хожу. Ні, ну, іноді дозволяю собі одягти юбку. Ну, все ж, ну, як... Іноді просто... Це... От я слышу ззаді, мені часто говорять, що мене собака покусала. Вона одна із 10 постраждалих підлітків, які опинилися в епіцентрі другого вибуху. Бомбу заклали в урну навпроти монтажного технікуму. Рвонуло саме тоді, коли студенти вийшли на велику перерву. Перше, що Настя побачила після вибуху, це свої закривавлені ноги. Мені починають врачі кричати, ну, типу, знімай, я була в юбці, знімай колготки. Я не розумію, зачем, вообще, що. І я смотрю, у мене повністю з ног камні торчать. Не злость, просто, ну, мені обідно, тому що, ну, як би, ви вважаєте, я дівчина, і у мене повністю ноги в цих шрамах. Це була п'ятниця, 27 квітня. 4 вибухи пролунали опівдні, прямо в центрі Дніпропетровська. Саморобні бомби були закладені в бетонні урни по маршруту першого трамвая. Загалом в результаті вибухів тоді постраждало більше 30 людей.
Із дня трагедії минає 35 днів, і силовики звітують, злочин розкрито, терористичну групу затримано. Окрім квітневих вибухів, підозрюваних звинуватять ще у 8 подібних. Зараз ці четверо майже півроку на лаві підсудних. Політолога Віктора Сукачова та його знайомого Віталія Федоряка судять як організаторів теракту. Свою провину перший визнає частково, другий – повністю. Їм світить довічний строк. Двоє інших підозрюваних, яким закидають посібництво, свою провину заперечують. Дмитро Рева та Лев Просвірнін заявляють, справу проти них сфабриковано. Основання для утверджень о том, что материалы уголовного дела сфальсифицированы, нет. В деле собрано достаточно достоверных, допустимых, объективных доказательств вины подсудимых в совершении вменяемых им вину преступлений. Уже більше ніж півроку вона намагається довести, її брат не терорист, а постраждалий, втім не від вибухів, а від помилки силовиків. Рідна сестра Дмитра Реви наполягає, у матеріалах справи немає доказів його провини. Мотив та свідки також відсутні. Дніпропетровський суд це ігнорує, натомість Європейський вже прийняв до розгляду. Я навіть не сумніваюся в тому, що мій брат, мого брата буде виправдано, тому що якщо цього не буде зроблено тут в Україні, це буде зроблено через органи, саме через Європейський суд з прав людини. Свою провину заперечує і Лев Просвірнін. У день вибухів чоловік повертався з Росії, проходив митний контроль у аеропорту. Сам він заявив, на нього тиснули та шантажували, аби змусити зізнатися. Він є потерпевшим не від взривів, а від дій правоохоронних органів, які незаконно задержали Просвірніна і були завершені ряд, скажімо так, фальсифікацій. Справою з багатьма невідомими називає дніпропетровські теракти політичний оглядач Юрій Райхель. Каже, за рік правоохоронці так і не переконали суспільство, що на лаві підсудних справжні терористи. Саме тому дніпропетровці досі бояться повторення торішніх подій. У місті навіть створили гарячу лінію для тих, хто 27 квітня боїться виходити на вулицю. Раз на процесі не вияснено все до кінця, в обществі залишається тривога. И мы будем оставаться заложниками того, что кто-то опять где-то кого-то захочет взорвать. А от Валерій Рудковський, хоч і постраждав найбільше, терористів не боїться. Він продовжує працювати і навіть займатися улюбленим гірським туризмом. Зізнається, вибухи його не налякали, більше розізлили. То у мене не страх, а просто злость появляється, коли я вижу таке. Ні, я пройду мимо. На зло всім і вся я буду жити, а не буду прятатися. Мешканцям Кам'янець-Подільського району кури, напевно, вже в печінках. Птахофабрика, яка розташована поблизу, яка, до речі, є однією з найбільших у Європі, отруює людям життя. Винні не самі ряби, а те, що від них лишається. Десятки тонн посліду вивозять не туди, куди треба, а на родючі землі. А з них на частоти потрапляють і у воду. Одним словом, є робота міліції про те, чи доведуть її правоохоронці до кінця. Жителі Кам'янець-Подільського району страждають від найбільшої в Європі птахофабрики. Люди стверджують, підприємство щодня вивозить на поле сотні тонн курячого посліду. Викидають біля доріг, біля проїжджих частин, викидають з пір'ям, викидають усім, воняє набагато кілометрів, неможливо пройти і проїхати. Смородить кругом, ні вікна, ні двері, ні повідкриваєш, нічого, ну... Хіба можна тільки рано, а потім все, сонце пригріло, закриває і все. Місцеві бояться, що їм загрожує екологічна катастрофа, адже через послід в землю і воду потрапляють добавки, якими годують курей. Водогону в селах немає, тому все підземними водами потрапляє до криниць. Буде попадати в ґрунтові води, а в нас люди користуються тільки криницями, у кожного є на подвір'я криниці, на подвір'я криниця, водогону немає такого, і зараз, якщо попаде, то буде теж екологічна катастрофа. І територіальна громада настроєна на те, щоб ніхто не возив їх сюди. Ми живемо в селі, ми знаємо, скільки виростає курка. Навесні цеплята і до осені вже можна вживати в їжу. Фахівці кажуть, птахофабрика порушує ряд законів України, зокрема земельного та водного кодексів. Це може призвести до серйозних наслідків. Крім того, ці відходи містять залишки
птиці, да, там тут пірєві залишки мертвих птиць. Вони можуть бути джерелом інфікування іхтіофаун, птах, да, які живуть на цій території. Це теж небезпека. Представники аграрного коледжу стверджують, птахофабрика забруднює і їхні поля, на які без дозволу тонами звалює курячий послід. Це землі нашого коледжу. Подивіться, тут студенти проходять практику. Що вони зробили з нашими землями? Ці землі років 5 до них вони вже не будуть придатні. Щонайменше тут лежить 500 тонн, вони продовжують вивозити. Керівництво птахофабрики із журналістами зустрічатися відмовилося. Його представники кажуть, вони нічого не порушують і послід на поля не вивозять. Птахофабрика послід. Послід птахофабрика не вивозить. Вивозять замовники, які в нас заказують цей послід. Зараз діяльністю підприємства займаються правоохоронці. За фактом забруднення земель вже відкрито кримінальне провадження. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 239 «Забруднення та псування земель». На даний час проводиться розслідування даного кримінального провадження. Санкція статті передбачає штраф до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. У Харкові зник пам'ятний знак воїнам УПА. Він був встановлений у центрі міста, в парку. Руками його не понесеш, тож не обійшлося без важкої техніки. Злочин чи провокація, дізнавалися наші кореспонденти. Ще вчора ввечері на цьому місці стояв чималий камінь із табличкою «Українській повстанській армії». Сьогодні залишився лише пагорб та квіти. Зникнення пам'ятного знаку першим помітив міліцейський патруль. Около 8.00 утра сотрудниками Київського райвідділу була виявлена пропажа пам'ятного знака, розположеного в парку молодіжному по вулиці Пушкінська. Сьогодні тут цілий день чергують націоналісти. Роман з тих, хто приймав участь у встановленні монументу. Це було ще у 92-му році. Пам'ятник дуже врочисто було встановлено тут за підтримки місцевої влади. Курсанти йшли строєм. Був салют. За 20 років пам'ятний знак став справжнім каменем спотикання. Противники УПА кілька разів намагалися пошкодити або взагалі знести монумент. А місцеві чиновники хотіли відправити його до Івано-Франківська, обміняти на тамтешній пам'ятник Леніну. Почали його поливати фарбою, відкалувати від таблички шматочки. А в 2006 році його навіть закопали. Хто вкрав пам'ятний знак, націоналісти, напевно, не знають. Кажуть, лише вандали були добре підготовлені. Камінь важив кілька тонн. Тут є сліди важкої будівельної техніки. Це робилося не руками, це робилося екскаваторами. Особливо, якщо врахувати, що за 100-150 метрів є черговий Київського райвідділу, це робилося під прикриттям міліції. У міліції зникнення пам'ятного знаку коментують стисло. Мовляв, факт зареєстровано, працює слідство. Націоналісти кажуть, якщо їхню святиню не знайдуть, вони притягнуть до парку інший камінь. Проте більшість харків'ян виступають проти. А яке ми відношення маємо до УПА? Я лично проти. Ассоциации не очень приятные, будем так говорить. Ну, не положительные эмоции. И я считаю, что он как бы разъединяет вот народ, а не объединяет. Возможно, что он и нужен, но намного позже, не сейчас. У Рівному стріляли. З вогнепальним пораненням у голову знайшли молодого чоловіка. Зважаючи, що зброя лежала поруч і на ній не було відбитків сторонніх людей, основна версія міліції – самогубство. Чоловіку було 24 роки, він жив у Києві, а у Рівне приїхав до батьків. Причину суїциду з'ясовує міліція. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що тіло хлопця знайшла його сестра разом з тіткою, яка в той момент перебувала в будинку. Жінки почули два хлопки і після цього пішли на горище для того, щоб подивитися, що сталося. Там вони вже виявили тіло молодого чоловіка. На Кіровоградщині вбили жінку. На головного підозрюваного вказав молоток. На ньому, окрім крові, були й відбитки пальців родича. Чоловіка затримали, він вже зізнався.
Чоловік через якусь образу з десяток разів опустив молоток на голову жінці, причому бив навіть тоді, коли людина вже впала і не рухалася. Що за образа така, чоловік не пам'ятає, адже був у стані сильного алкогольного сп'яніння. В ході оперативно-слідчих та оперативних заходів у скоєнні злочину було викрито місцевого мешканця 68-го року народження, близького родича потерпілої. Проводиться досудове розслідування. На Одещині затримали чоловіка, якого звинувачують у збочених стосунках із дитиною, підозрюваному 51. За матеріалами слідства, він накинувся на 5-річного хлопчика. Чоловік вже зізнався у розбещенні дитини, проте у міліції підозрюють, що було зґвалтування. Підозрюваний чоловік жив сам, дружина померла. Судимостей не мав, у поле зору міліції не потрапляв. Тож, коли на нього поскаржилися, правоохоронці не відразу й повірили. Надійшла заява мешканки міста Татарбунари про те, що мешканець міста Татарбунари вчинив неправомірні дії сексуального характеру відносно її малолітнього 5-річного сина. В ході оперативно-розшукових заходів працівниками міліції було встановлено та затримано громадянина, який підозрюється в вчиненні вище вказаних дій. 5-річний хлопчик жив по сусідству і не раз бував в гостях у збоченця. Дитина розповіла, чоловік оголився і попросив зробити йому масаж. Те, що було далі, у малолітнього дізнаються за допомогою психолога, щоб не травмувати дитячу психіку. Неприємні спогади від того, що було, в дитини були. Тому що дитина відповідала дуже неохоче. Він розповідав, звичайно, про цю всю історію неприємно. Але це було все неохоче дитиною розказувати. Тому що дитина, вже якій скоро виповниться 6 років, вона взагалі розуміла, що це неприємно, але не розуміла, наскільки це серйозно. Як кваліфікувати дії чоловіка, слідство ще не визначилося. Як мінімум, мало місце розбещення. Проте, можливо, було і зґвалтування. Далі справа за медиками. Чоловік затриманий і дає свідчення. Алкоголь подає підсознання, розстроєна психіка сутєрі жени. Це все місце склалося, наверное, в моєму підсознанні. Я не соображав, що діло, що говорив. На Черкащині затримали торгівця зброєю. Чоловіка міліціонери взяли на гарячому прямо під час оборудки. Проте ледь не втратили речовий доказ. Підозрюваний намагався проковтнути гроші. Затриманий збував в основному гранати часів війни, вибухівку знаходив на місцях бойових дій, спочатку реставрував, а потім виставляв на продаж. Слідство зараз намагається встановити тих, кому археолог вже встиг збути гранати. Було затримано даного громадянина під час збуту ним трьох гранат F1. У останнього було вилучено більше 10 аналогічних гранат, також снаряди Великої вітчизняної війни, боєприпаси та більше 10 одиниць холодної зброї. А в Оболонському районі столиці так само на гарячому затримали 4 торгівців наркотиками. Усі, до речі, були у міліцейських погонах. Як встановило слідство, правоохоронці спершу вилучали зілля у наркоманів, а потім збували його вже іншим наркозалежним. За місцем проживання працівників міліції, а також за місцем їх роботи, в райуправлінні проведено обшуки. В них також вилучено, під час цих обшуків також вилучені речовини, які схожі на наркотичні, і вони направлені зараз на експертизу. За вчинення цих кримінальних правопорушень загрожує покарання у вигляді від 6 до 10 років позбавлення волі. 18-річна дівчина з Одеси, напевно, вже ніколи не гулятиме містом вечірньою порою наодинці. На неї напали двоє і наказали віддати речі. Коли ж людина відмовила, відчула ніж під ребрами. Один нападник втік, його розшукують, другого ж вдалося затримати із ножем і з чужими сумками. Але тільки тому, що поруч був патруль «Беркуту». Він мене поймав, приставив мені нож к животу і став тягнути на себе мої сумки. І я согнулася, щоб уворачуватися, і вже коли зовсім почувствувала, прям, що нож уперся, і тоді відпустила сумки і просто швидко побіжала додому. Даний громадянин тільки що у дівчинки під угрозою ножа зрізав сумку. Хорошо, а сумки чи? Дівчинки, вот этой. А нож ти дівчинки не ставив? А нож? Ні, не ставила дівчинки нож. Что-то девочка говорит обратно. Ее право, она потерпевшая. А что сумки девочки у тебя оказались? Со срезанными ручками, а? Вы не следователь.
Следователь, да. Водій, який ледь не загинув в автокатастрофі, шукає свідків. Історія у чоловіка нетипова. Їхав, нікого не чіпав, раптово його машину б'є інша. Чоловік злетів з траси і кілька разів перекинувся. От винуватець ДТП навіть не зупинився. Як усе було, зафіксувала камера реєстратора. Тож придивіться уважно, можливо, впізнаєте машину-вбивцю. А головне, підкажете, хто її власник. Житомирська траса, село Березівка, що відбувалося того ранку, зафіксував відеореєстратор. Від удару автомобіля, який зненацька з'явився на дорозі, водій втрачає контроль над своєю машиною, летить у відбійник, потім на узбіччя і там перевертається. Із понівеченого салону Максима діставали випадкові свідки, а водій, який спричинив аварію, навіть не думав зупинятися. Він їхав з місця, навіть не зупинився. Причому він бачив це в дзеркало заднього віду, тобто він бачив, що він зробив. Максим впевнений, від загибелі його врятував пасок безпеки, але аварія на цілий місяць прикувала чоловіка до ліжка. Через травму хребта він не може навіть встати. Пацієнт до нас поступив з компресійними переломами грудних хребців, трьох хребців. Як правило, таке лікування займає приблизно місяць постільного ортопедичного режиму. Ось на що перетворився автомобіль Максима. Не залишилося жодної цілої деталі. Інакше, як купою металобрухту, іномарку вже не назвеш. І це диво, що людина, яка була за кермом, вижила, кажуть майстри СТО. В ньому повреждено майже 90% кузова, розбит двигатель. І цей автомобіль ремонту не підлежить. Водія сірого автомобіля шукає міліція і друзі Максима. Ймовірно, це була Мазда третьої серії, але реєстратор не зафіксував її номерів. Тому потерпілий просить відгукнутися усіх, хто бачив схожу машину із характерними ушкодженнями. У мене не було конфлікту, я не бачив ту машину, він не просив уступити дорогу. Машина летіла сумасшедшою скоростю, і от цей його неудалий маневр привів до такого ДТП. Юристи кажуть те, що водій не тільки спричинив ДТП, а й зник з місця пригоди, обтяжуватиме його відповідальність. Відповідальність передбачена за залишення місця пригоди та зникнення з місця ДТП. Окрім того, може бути особу притягнуто до кримінальної відповідальності, якщо є постраждалі внаслідок цього ДТП. Максим не втрачає надії, що винуватця ДТП таки знайдуть, інакше він і далі безчинствуватиме на дорозі. Ще одна аварія сталася на Житомирщині. Сьогодні близько 5 години ранку на трасі Житомир-Могилів-Подільський ВАЗ не розминувся із вантажівкою. Водій ваговоза живий та неушкоджений, а от у легковику є загиблі. Не вижив водій, йому було всього 20, та один з трьох пасажирів. Решта госпіталізовані у важкому стані. Попереду вихідні, будьте обережними на дорогах. Завжди ваш Костянтин Стогній.